Ярмаркове містечко, фудкорт, фотозона, екскурсії, арт-простір, лицарські бої та виступи артистів. Атмосферно було на вихідних в Ужгородському замку. Дні тут проходив фестиваль під назвою «Бельтайн» – свято весняного буйноцвіту. Захід благодійний. Розважали гостей за донати. Класно. Дуже все співпало. Погода, настрій, сакури, які просто сипляться нам на голову. Дуже все гарно. Саме головне, що це такий благодійний захід, який допомагає діткам. Дуже гарна ідея. Підтримуємо, долучаємося і гарно проводимо час. І зустрічаємося зі знайомими, підзаряджаємося на наступний тиждень. На жаль, не дуже сьогодення, але також потрібно для підзарядки ось такі заходи. Тому дуже чудово, що маємо можливість. Сьогодні кожен день ми дякуємо за таку можливість. Проводиться захід вперше. Ініціатива благодійного фонду «Закарпатська творча майстерня», яку підхопили учасники дійства. Щось таке неймовірне для мене, навіть, я би сказала, до карантину, не навіть до військових. І, до речі, мені було дуже приємно, що прийшло дуже багато військових, прийшло дуже багато людей, і всі якось згуртувалися для такої гарної атмосфери. І ми її обов'язково заберемо звідси, на Харківщину, і привеземо туди діткам. Це та мета, заради якої ми тут зібралися. А об'єднала відвідувачів, волонтерів, учасників свята висока мета. Ідея збирати гроші для цих дитячих будинків, ну так то ще вийшло з того, як ми їздили в Харківщину в минулому році. Ми побачили ту ситуацію, які там є, розуміли, що ми то можемо допомогти якось вирішити. Ну і все, і кажемо, ну треба, поїдемо туди знімати фільм про це і... Не поїдемо зараз пустими руками, виходить десь 170 дітей. І з того 8 дитячі будинки сімейного типу і один великий дитячий будинок для дітей з специфічними потребами. Їм треба кросовки, їм треба майки, їм треба літню одежу. Діти ростуть. Новий фест зайшов на ура. Організатори обіцяли, що Бельтайн матиме продовження. А про допомогу дітям з деокупованих територій Харківщини відзвітують документальним фільмом.